Вітаю всіх, хто вечір понеділка проводить з телеканалом ЗЕТ у прямому ефірі «Акценти». Сьогодні в нашому полі зору освітні питання. А їх багато, оскільки цьогоріч навчання практично повністю перейшло в дистанційну форму. Крім того, освітня сфера зараз зазнає реформування, попереду кардинальні зміни. А ще попереду зовнішнє незалежне оцінювання, що розпочнеться вже за місяць. Тож у нашій студії сьогодні Станіслав Романчук, директор департаменту освіти і науки міськради. Вітаю вас. Доброго вечора. І нагадую, що працює телефон прямого ефіру. Тож можете озвучити своє запитання гостю, номер на екрані. Також там ви бачите контакти Viber та Telegram, можна писати туди або ще на сторінку телеканалу у Фейсбуці. Отже, пане Станіславе, зараз всі класи шкіл Запоріжжя навчаються дистанційно. Ми пам'ятаємо, що довгий час вдавалося очно, все ж таки, на очній формі тривати хоча б початкові класи. Важко далося таке рішення, що всіх треба перевести? Ну, звичайно, це рішення давалося нелегко. Проте ви так сказали, що ми цей рік взагалі-то дистанційно навчаємося. Я намагаюся посперечатися. Насправді ми цей рік відпрацювали дуже ладненько. Перше півріччя ми офлайн, всі були в закладах. Після канікул зимових, я нагадаю, справді там було 2 тижні, де середня старша ланка були на дистанційній формі навчання. І зараз, да, в зв'язку з погіршенням епідемічної ситуації, нам прийшлося на дистанційну форму перевести усі класи з 1 по 11 клас. Ну і, звичайно, да, такі рішення просто не даються. І складно, мабуть, зараз особливо початкові ланці, тому що вони були завжди очно. Складно із початковою ланкою, середньою, старшою, але вже у нас вже є досвід роботи дистанційно, тому працюємо. Отже, відомо, що входження Запорізької області до червоної карантинної зони спричинило нові обмеження. Зокрема, як ми вже сказали, учні молодших класів перейшли на дистанційну форму навчання. Як пристосовуються до змін вчителі та школярі? Дізнавались наші журналісти, тож прошу до уваги сюжет. Слова якої частини мови я зараз вам буду говорити? Прекрасний, чудовий, ручка, і я вас запитую. Так, Денис Івченко. Прикметники, правильно. Ми з вами вивчали прикметники. Скажіть мені, будь ласка, що таке прикметники? Тепер у такому форматі проходять заняття учнів початкової ланки усіх місцевих шкіл. Діти з дому опановують новий матеріал. Вчителі ж працюють, звідки їм зручно. Наприклад, пані Аліна приїздить на роботу у школу, адже тут має під рукою усе необхідне. Ми навчаємось, у нас дуже багато платформ, ми вчителі багато складають завдань. Це і тести, це і наочність, це і усні якісь відповіді. Вони можуть з дому взяти, показати, ну, відразу, щоб їм було цікавіше. І навпаки, вони більше, вони не знаходяться в класі, тому їм хочеться спілкування. І їх зацікавлюють, вони сидять, вони виконують все, малюють, на трудовому навчанні все виконують. Тому труднощів взагалі немає ніяк. Їм цікаво, вчителям ще більше. Користуються вчителі і спеціальними платформами для перевірки засвоєного матеріалу. У нас в клас-румах ми кидаємо завдання, вони присилають нам зворотній зв'язок виконані. Це і в МІТі, ну, тобто дуже багато таких платформ. Сьогодні ми з вами поринемо в подорож. І будемо подорожувати з вами одним дуже цікавим містом. А от на уроці із пані Іриною діти дистанційно досліджують світ. Вчителька зізнається, за 24 роки стажу звикла працювати зі своїми учнями очно, тому певний час пристосовувалась до нової форми навчання. За планом, урок у початкових класів триває 40 хвилин, 15 з яких вчитель пояснює матеріал. Решту часу діти займаються самостійно. Коли я планую урок, то я беру основу. Розумієте? Тобто те, що вони можуть взяти в підручнику, я його не беру, а беру основу, щоб була суть. А все останнє вони прочитають разом з батьками. Тому ось так. Ну, ми вже навчилися. В нас це не перша практика, тому ми навчилися. Перші часи було важко, а зараз ми вже адаптувалися, в принципі. До речі, 18-та школа – це спеціалізований навчальний заклад фізичної культури. Окрім теоретичних знань, діти мають певні фізичні нормативи. Тож, із впровадженням дистанційного навчання довелося налагоджувати і співпрацю зі спортивними закладами онлайн. Ми співпрацюємо з другими спортивними організаціями. Це «Мотор Січ»,
С Дюшор Мотор Січ, Дю США 3 гандбол, Дю США Лагутіна гандбол, з гімнастики, з футболу. Діти в режимі навчального дня мають можливість як вчитися, так і тренуватися. Коли діти зможуть повернутися до звичайної форми навчання, наразі невідомо. Це рішення має ухвалити регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій з огляду на епідситуацію в області. Марина Клюєва, Яна Потоцька, Владислав Овчаренко, телеканал Z. Ви говорили про те, що все ж таки ми не постійно на дистанційці, так, ми знаходимось. І те, що от ми зараз подивилися сюжет, що початкова ланка їм все ж таки трошки складніша, бо в них у вчителів, принаймні, не було спочатку такого досвіду дистанційного. А от що з дистанційним навчанням в тих, у кого був вже досвід? Якось якість змінилась? Що змінилось? Ну, ви знаєте, ми коли закінчували минулий навчальний рік, я казав, що ми обов'язково зробимо роботу над помилками. Такий термін в школі є. Я вважаю, що ми його зробили досить успішно. Сьогодні проведено дуже плідно, дуже багато роботи з підвищення майстерності вчительської щодо саме цієї дистанційної форми навчання. Ну, скажімо, одна тільки наша інтернет-платформа SchoolZ, до речі, яка в мене інформація, це єдина в Україні така інтернет-платформа. Ми перше місце, яке таку платформу запустили, яка допомагає і учням, не тільки учням, але і вчителям, але і батькам, які небайдужі до успіхів своїх дітей, приєднатися до школи, до знань, допомогти дітям або дітям самим опанувати навчальний матеріал. Також цей SchoolZ є методичною допомогою для вчителя, щоб побудувати урок, ну, як казала моя колега, саму суть. От це є дуже наша велика наробка. Ну і взагалі саме досвід. Ми придбали досвід надання уроків дистанційно. Це невід'ємна частина. Працюємо, є проблеми, ми їх вирішуємо, ми ще не вбираємо обертів, але вже це якісна освіта. А наскільки активно користуються платформою SchoolZ? Наскільки активні саме і вчителі, і чи всі про неї знають, чи доносяться ці знання, що можна скористатися скрізь у кожному навчальному закладі? Про SchoolZ знають всі заклади освіти міста Запоріжжя. Із 118 шкіл 74 практикую використовувати її дуже активно. Ну, в мене там періодично мені дають статистику в відсотках, скільки осіб туди зайшло, як користувалися. Повірте мені, це дуже великі відсотки. Відгуки дуже позитивні. І ми працюємо, я нагадую, це не стала така, от виклали один урок і все, він тепер там буде до кінця. Скільки вчителів, стільки і буде тем, стільки буде уроків. Уроки будуть з однієї тієї ж теми викладання різних вчителів, тому це дуже цікавий перспективний досвід. А з'явились взагалі якісь методики викладання, тому що коли вперше ми йшли на дистанційку, то говорили про те, що немає жодного досвіду і що треба якусь методички, якісь треба створювати для того, щоб це було кожному доступно, вимоги якісь. Цей же SchoolZ, це теж є одна наша. Це теж є одна із методик. По-друге, дуже багато працюється на рівні методичних об'єднань, центрів, районних методичних центрів, де збираються саме вчителі з якогось одного предмету і вирішують питання саме ефективного викладання цього предмету. Не взагалі там усіх предметів, а от, ну, я математик. От ми вирішуємо, як краще надати теорему Вієта саме дистанційною формою, коли у тебе немає можливості на дошці це намалювати, показати. Ну, а я маю на увазі це от стосовно міста Запоріжжя. А на державному рівні з'явились якісь нормативи, можливо, ну, як це правильно? Нормативи, зрозумійте, я вже колись казав, що дистанційна форма навчання – це не новина, вона прописана в законі. Але ми її ніколи не використовували. Ну, не було. Тепер же ж вже рік використовуємо. Тепер вона вже більш
потрібна. Є курси різноманітні, і обласний інститут вдосконалення вчителів нам тут є дуже великою допомогою. Ну, дуже багато надається допомоги. Ну, можливо, є якісь вимоги до вчителів, наприклад, там кількість уроків, проведених саме в Zoom, онлайн, чи щось інше? Ні, є навчальна програма, є освітня програма, є певна кількість часів у тиждень з якогось предмету, є розклад занять, який, до речі, не міняється в зв'язку з переходом на дистанційну форму навчання. Ну, час проведення занять, можливо, якось коригується. Є контроль за викладанням предметів. Під час дистанційної форми навчання, ну, до речі, департамент видав наказ про посилення контролю за викладанням предметів дистанційною формою. Саме для того, щоб керівник закладу мав зворотній зв'язок, як викладаються, які є проблеми, де треба коригувати, і щоб ця корекція була вчасна. Тобто контроль здійснює керівництво закладу? Звичайно. А маєте, ну, на основі чого цей контроль? Тобто як це, спостерігаються за роботою? Чи, можливо, чекаєте звернення від батьків? Ви від мене зараз вимагаєте книгу внутрішкільного контролю. Звичайно, є заступник директора, і не один. Є директори шкіл, які опікуються певними предметами. Я директор школи, я йду до вас на урок, якщо ви вчитель математики або фізики. Розуміло. Предмети, які я опікую, я дивлюся на ваш урок, я роблю певні вам рекомендації по якості викладання. Ви десь мені щось розказуєте, що у вас вдалося, що не вдалося. Ми коригуємо вашу роботу як викладача. Це наша технологія, це наша праця. Звернення від батьків, можливо, скарги якісь є з приводу того, як відбувається дистанційна освіта? Ну, я знаю, що були, можливо, зараз були, менше. Були дуже багато. Сьогодні є прохання, я не можу назвати ті звернення, які до мене надходили, я не можу їх сформулювати як скарги. Прохання були, рекомендації були. Більше, ніж, звичайно, зауваження щодо самої дистанційної форми. Чому не очно? Ну, маємо, що маємо. Є протиепідемічні заходи, тому дистанційна форма навчання. Ну, до речі, досить важливо під час дистанційки задля якісного та менш стресового навчання для дітей вміти застосовувати тайм-менеджмент. Тобто ефективно організовувати та планувати свій час. На цьому наголошують і психологи. Окрім цього, виділяють ще дві важливі поради для батьків. Як пережити дистанційку та ще й з користю, нам розповів експерт. Прошу до уваги коментар. Перше, що дуже важливо, це щоб батьки з дітьми спробували теми или иными способами, может быть, договориться, может быть, на какие-то уступки пойти, договориться с детьми и составить определенный график. То есть вот именно планирование – это всегда очень хороший способ для любой деятельности. Важно только здесь, наверное, сделать небольшое дополнение, что родителям важно самим, желательно, если уж это придумывается, то тоже, ну, соответствовать. Второе, я бы порекомендовал родителям, ну, поскольку это все-таки для родителей сейчас, да, часто, зачастую бывает такая ошибка, и я сам ее тоже совершаю, в этом нет ничего такого постыдного. Это когда мы требуем от детей того, чтобы, ну, они что-то делали, допустим, учились, да, в нашем случае, потому что вот я же в свое время ходил, я же в свое время получал оценки, да я там сидел, просиживал за уроками, да, конечно, ну, то есть мы как будто требуем от детей, чтобы они, ну, были как мы, да, делали то же самое, и причем делали самое лучшее, но все-таки важно понимать, что совершенно другое время, и самое важное, что это совершенно другой человек, что ваш ребенок – это не вы. Я думаю, третье, что очень важно, это все-таки родителям набраться терпения, потому что совершенно очевидно, что родители тоже переживают по поводу… Для родителей это тоже, короче говоря, стресс. Отже, пане Станіславе, як прокоментуєте поради психолога? Чи погоджуєтесь і, можливо, маєте що додати? От з приводу вимог від батьків, тайм-менеджменту? Ну, розумієте, батьки, якщо вони опікуються питаннями освіти дітей, вони, звичайно, будуть контролювати, що робить дитина вдома, як вона вдома навчається.
Звичайно, умови, в яких знаходяться молодші школярі або базова освіта, середні школярі або старші – це три різні умови. Хоча вони і ті, і інші всі навчаються вдома. З малечою дуже складно залишати їх вдома самих, бо вони малі, але вони більш дисципліновані і вони будуть виконувати більш чітко всі завдання. Середні школярі, 5-9 класи, вони вже більш самостійні, але в них більше, ну скажімо так, соблазнів і їх тайм-менеджмент – це дуже ефективно, це дуже добре, але не дуже багато дітей бачив, які можуть виконувати цей тайм. Да, ну, не дуже багато. Старші школярі, вони з ними якраз, мабуть, більш і складніше, і проще одночасно. Вони вже дуже змотивовані на своє подальше професійне життя. Тому вони більш орієнтовані на ті предмети, які їм потрібні, і їх вже заганяти в тайм-менеджмент не потрібно. Вони самі собі менеджери часу. Але треба працювати. Виходить, що все ж таки на батьків теж така відповідальність така лягає більше, ніж на очному навчанні. Тобто залежить від батьків, не в останню чергу, як організувати дитину. Ну дивіться, дитину. Погодьтесь зі мною, що коли очне навчання, є шкільний дзвінок замість усякого тайм-менеджменту. Є вчитель, який тебе посадить за парту, а потім відпустить з класу. Ну, звичайно, це є складність, яку треба опановувати. Але погодьтесь, що це не саме складне, що є це в дистанційному навчанні. Не найскладніше, але я хотіла сказати про те, що всі батьки, вони різні. Не всі можуть там дотримуватись. Хтось працює в той час, коли дитина займається, у когось ще якісь питання. Я до того, наскільки ви очікуєте якість оцього освітнього процесу, якість навчання, ну, рівня знань запорізьких школярів після дистанційки. Які у вас очікування щодо цього? Ми зараз проводимо моніторинг освітніх досягнень наших учнів. Нам самим дуже цікаво подивитися, наскільки ми просіли або наскільки ми вирівнялись порівняно із минулим роком. Ну, взагалі-то порівнювати можна, ви ж розумієте, тільки учня самого з ним же. Угу. Я ж не можу порівнювати когось з кимось, тільки учня з самим ним. Ну, до речі, так, проміжні підсумки досить оптимістичні, але хотілося б, звичайно, трохи краще. Раніше ми з вами в акцентах багато обговорювали про розподіл шкіл на початкову, гімназію і на ліцеї. Так, ну, ті наші славнозвісні 10 класи, які мають старша школа, яка має зараз 9-класники, мають шукати іншу школу. Є інформація така, що все ж таки відбуватиметься певний відбір для того, щоб потрапити в ту чи іншу школу. Тобто не кожен 9-класник, який має бажання продовжити навчання в школі, зможе потрапити до ліцею. Так це чи не так? Ні, зовсім не так. Мені не подобається термін, коли потрібно шукати школу, їх шукати не потрібно. Ніякого конкурсного відбору також не може бути, про це мова не йде. Перш за все, в місті Запоріжжі планується відкриття 28 ліцеїв. Все там в середньому, ну, поділити не важко, по 4 на район. В Заводському їх буде трохи менше, ну і район поменше, там, в Вознесенівському, наприклад, їх буде більше. Не про це мова. По-друге, ні в якому разі ніякий закон, ніякий наказ, ніякий інструктивний документ не передбачає конкурсного набору до 10 класу. Ніякого. Будуть співбесіди з батьками, будуть співбесіди з учнями. Я ще раз хочу наголосити, ліцей – це профільна освіта. Профільна освіта передбачає, що в класі з певним профілем будуть зібрані учні з певними інтересами, навчальними можливостями, схильностями, де вчитель буде викладати предмет вже на досить високому рівні і спрямованому саме на учнів з цими інтересами.
Якщо мені, ну, якщо в звичайному класі мені потрібно викладати мою ж математику і для дітей, які сильні учні, і для дітей, яким математика дається важко, а таких дуже багато, ну, так, гуманітарії, то зараз ми пропонуємо зібрати в одному класі математиків, умовно кажучи, в іншому класі гуманітаріїв. І ви розумієте, що викладання математики в класі для математиків будуть на більш високому рівні. Вони мотивовані для цього будуть. Так само і гуманітарії будуть краще сприймати літературу, історію, там, не знаю, який буде у них профіль. Но конкурсного відбору бути не може. Там хто у тебе там кращі оцінки, в тебе там середній бал вище, тому там у нас наповненість, наприклад, 28 чоловік. Розумієте, ми ж не просто їх учнів поділили. Ми вже провели дуже кропітку роботу з і учнями, і з батьками цих учнів. Звичайно, ми запропонували комусь йти в той профіль, комусь йти в той профіль. Но про конкурс мова не йде. Зрозуміло. Ну, трішки раніше цього року для учнів 4-х та 9-х класів Міністерство освіти і науки скасувало державну підсумкову атестацію. А нещодавно ще й Верховна Рада ухвалила закон щодо звільнення випускників 11-х класів від її складання. Детальніше про зміни в наступному коментарі. Увага на екран. 13 квітня 2021 року Верховною Радою України був прийнятий закон про внесення змін до окремих законодавчих актів України щодо окремих питань завершення 2020-2021 навчального року учнів 11-12 класів, які завершують здобуття повної загальної середньої освіти, звільнено від проходження державної підсумкової атестації. Водночас учні, які завершують здобуття повної загальної середньої освіти, мають право проходити державну підсумкову атестацію за власним бажанням. Тобто, якщо бажання у випускника 11-12 класів буде здавати державну підсумкову атестацію, вони цим правом можуть скористатися. А для тих учнів, які не бажають здавати відповідно державну підсумкову атестації, у додатках до свідоцтва про отримання повної загальної середньої освіти буде внесено запис «Звільнений або звільнена від проходження державної підсумкової атестації». І основною метою всіх цих заходів, які в межах своїх повноважень провели Міністерство освіти і науки, відповідний їх наказ про звільнення від державної підсумкової атестації учнів 4-х та 9-х класів та прийнятий Верховною Радою закон України, який звільняє учнів 11-х класів від проходження державної підсумкової атестації. Всі ці заходи мають основну мету – запобігти виникненню і поширенню коронавірусної хвороби. На який час розповсюджується дія закону цього, що зміна, відміна ДПА обов'язкового для 11 класів? Ну, звичайно, до наступного навчального року або іншого закону і іншого нормативного акту, який буде релігувати це ДПА. Тобто поки що про постійну основу, звісно, ми не говоримо, це все викликано лише в минулому році, чинниками. Якщо ви пам'ятаєте, був саме такий же нормативний акт, так само дітей в зв'язку з коронавірусною інфекцією звільняли від державної підсумкової атестації. Роз'ясніть, будь ласка, щоб всім уже було і батькам майбутніх випускників зрозуміло, і випускникам, в чому різниця між ДПА та ЗНО саме в 11-му? В 11 класі, от чому це такі окремі позиції? Державна підсумкова атестація – це підсумки навчання дитини в школі. Незалежно... Це іспит? Іспит? Ну, не в формі іспитів. Там були роботи, державні підсумкові роботи. Незалежне оцінювання знань – це... Ну, до речі, в 11 класі його можна було прирівнювати до державної підсумкової атестації, щоб дитина дважди не здавала одні й ті самі предмети. Але ЗНО дитина здає для складання, для вступу вище. Тобто
до коронавірусної інфекції, до відміни цих державно-підсумкової атестації. Дитина в 11 класі здавала ЗНО, і її підсумки зараховувались як державна підсумкова атестація. Сьогодні, в зв'язку з тим, що державна підсумкова атестація відмінена для учнів, в тому числі, 11 класів. Всіх класів. Давай, там, де вона 4-х, 9-х, 11-х, так. Да, нас цікавлять зараз 11 класи. Таким чином, якщо випускник збирається вступати до вишу, то йому ЗНО необхідно. Він здає ЗНО. І на бажання учня він може зарахувати ці бали на ЗНО до своєї, як державну підсумкову атестацію, а може написати заяву і не зараховувати. Якщо випускник не збирається йти до вишу, йому ЗНО не потрібно, від ДПА його звільнили, якби і все. Ну, в законі значиться, що від обов'язковості цього ДПА звільняються, але за бажанням можуть вкласти. Я ж про що кажу. Кому вона потрібна, ця атестація, і на що вона, можливо, впливає? Вона впливає на середній бал атестату. ЗНО потрібне, я вам вже казав, для вступу в виш. Наші випускники вступають не тільки наші українські вузи, а й їздять в зарубіж. Там потрібен атестат. Тому різно багатих ситуацій, коли потрібна саме державна підсумкова атестація і запис в атестаті звільнений може трактуватися якимись вузами не в Україні, я підкреслюю, не в Україні, можуть трактуватись по-різному. Тобто треба чітке розуміння, які подальші кроки, тоді вже визначатися, зрозуміло. Ну і, до речі, цьогорічне тестування із зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться вже з 21 травня. У 21 році іспит зазнав деяких змін в організації. І пов'язано це не лише з пандемією коронавірусу. Про особливості екзамену нам розповіла відповідальна за пункт тестування УЗНУ. Тож, прошу до уваги коментар. В цьому році зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться 21 травня із хімії і завершиться 15 червня. На пункті тестування в Запорізькому національному університеті вступники можуть пройти ЗНО із 5 предметів. Воно взагалі буде проходити з 10 предметів. Особливостями цьогорічного ЗНО є те, що вступники можуть обрати писати ЗНО тільки з української мови або з української мови та літератури. Якщо вони планують вступати на природничо-технічні та математичні спеціальності, їм потрібно ЗНО тільки з української мови. Також особливостями цьогорічного ЗНО ще є особливості ЗНО з математики. Або можна складати рівня стандарту, або профільний. Саме з математики, і тут уже залежить кількість часу, яка відводиться. Якщо це рівня стандарту, то 150 хвилин, так само, як і на українську мову. Якщо українська мова та література і математика профільного рівня, то 210 хвилин пишуть учасники саме ці предмети. Згідно з карантинними вимогами, абсолютно кожен учасник ЗНО повинен бути в захисних масках. Абсолютно у всіх аудиторіях, санітарних кімнатах у нас будуть антисептики, де можна продезінфікувати руки. Попередньо вся територія університету пункту тестування, вона теж буде продезінфікована. При вході кожному учаснику, так само, як і кожному представнику персоналу, буде проведений температурний скринінг. Якщо раптом буде виявлена температура вище 37,3 градусів, то, відповідно, ці учасники не можуть брати участь в цьогорічному ЗНО. Звичайно, вони можуть скористатися додатковою сесією. Про це ми повідомляємо, тобто в них буде поважна причина. Про це ми повідомляємо Дніпропетровський центр. І їм дається можливість під час додаткової сесії пройти ЗНО. Таким от новинкою цього року теж буде те, що учасник при вході в пункт тестування може посвідчити документ, пред'явити документ, який посвідчує особу за допомогою додатка «Дія». Тобто помічник відповідального чи відповідний як відповідальний, ми можемо відсканувати QR-код і ідентифікувати особу, яка прийшла до нас на пункт тестування. Отже, ще якісь зміни, крім тих, що ми почули у сюжеті, стосовно ЗНО, можливо, стосовно якоїсь реєстрації, ще чогось буде цьогоріч? На сьогоднішній день ніяких інших змін, про них ми ще не знаємо, ніхто не давав ніяких інструкцій. Взагалі-то, я думаю, що буде як звичайно.
Скільки у нас зареєструвалося на ЗНО школярів зараз? І триває ще реєстрація? Як це все відбувається? На ЗНО реєстрація, я зараз не готов сказати, яка кількість зареєструвалася. Це робиться на рівні закладів освіти та районних відділів освіти. У нас проходило нещодавно пробне ЗНО. Майже 80% прийшло від учнів, які бажали прийняти в ньому участь. Але там не тільки наші були випускники, а й з області, Запорізький район, Вільнянський. Ну, до нас в місто Запоріжжя приїздили. Ну, якби пройшло все дуже добре. Організовано, проблем ніяких не було ні з організацією, ні з протиепідемічними заходами. Тому вже досвід якийсь ми справді набрали. Ну, стосовно досвіду, а от стосовно показовості результатів пробного ЗНО, чи можна їх ще не отримали? Не отримали ще, так? А от теж стосовно досвіду, цікаво, ДПА у 9 класі відмінено, а, наприклад, наскільки це взагалі досвід для подальших екзаменів, от те, що там, наприклад, в 9 класі здається атестація? Все дуже індивідуально, але я особисто я вважаю, що це не дуже досвід. Розумієте? Да. ЗНО в 11, ДПА в 11 класі, ми вже казали, це незалежне оцінювання знань. Воно проходить в дуже жорсткій формі. ДПА в 9 класі все ж таки це більш ітогова контрольна робота, як кажуть більшість батьків не та наскільки учнів. Наскільки стресово, мабуть, ні, також зовсім, для дітей. Зовсім не настільки стресово. Зрозуміло. Також ми почули про температурний скринінг. Температура 37,3 – це вже протипоказання до ЗНО. І розуміємо, що можна прийти на додаткову сесію. А якщо на додатковій сесії така температура виявиться, що тоді робити? Чи є якісь варіанти здати все ж таки цьогоріч ЗНО? Я вважаю, що ні. Якщо будуть інші якісь рекомендації або інструкції, будемо їх виконувати. Але є основна сесія, є додаткова сесія, все. Тобто за станом здоров'я можна такий ну, я перепрошую, завжди за станом здоров'я, якщо у вас були якісь поважні причини, але ви не вклалися в ЗНО, незалежно, є коронавірусна інфекція, пандемія, з температурою 37,3 можна було приходити зараз. Інші реалії в нас. На жаль. Здоров'я – таки дуже важлива річ. Є запитання від глядачів. Пишуть, скільки шкіл у Запоріжжі навчають дітей на дистанційній формі навчання як окремої форми здобуття освіти? Ну і навздогін від цього ж глядача запитання, скільки у наступному навчальному році будуть застосовувати на практиці дистанційну форму навчання як окрему форму здобуття освіти? Я вже сьогодні казав, що дистанційна форма навчання – це не новина, вона прописана в законі. І на сьогоднішній день всякий освітній заклад, всяка школа має можливість надавати різні форми навчання. Очна, дистанційна, екстернатна форма навчання, вечірня форма навчання. Все це є в арсеналі кожного освітнього закладу. Тому нема за потреби організовувати спеціальні дистанційні школи. Учень навчається в якомусь закладі, отримує освіту, за потреби організовується йому та чи інша форма навчання. Умови, за яких організовується ця форма навчання, це вже інша річ. Там, наприклад, є якісь медичні показання для домашньої освіти, або там обставини, в яких опинилася сім'я, тому дитина дистанційно отримує освіту. Але спеціальної школи не має потреби організовувати, це може робити кожна школа. А цікаво, якщо за станом здоров'я, ну от як не карантин, а от дитина захворіла, чи може вона просити дистанційне навчання, наприклад, на тиждень чи на два хвороби? Чи це складно зорганізувати з точки зору там, заяв, якщо сілянок клас, і так далі? Зрозумійте, якщо клас працює очно, а одна дитина дистанційно, ну, ми намагаємося взагалі-то вирішувати такі питання. Я знаю, є досвід, коли вчитель підключається онлайн під час викладання уроку, і окремі діти отримують знання дистанційно. Але якщо ми кажемо про медичні показання, то це індивідуальна форма навчання за медичними показниками, і там окремо йде оплата праці вчителя.
Пане Станіславе, дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Дякую, що роз'яснили ці питання. Так. Станіслав Романчук, директор департаменту освіти і науки міськради, був гостем «Акцентів» сьогодні. У мене все. Далі в ефірі прогноз погоди, а одразу після – інформаційна програма «На часі», де Дар'я Сімутіна поділиться з вами новинами понеділка. А я бажаю вам гарного завершення дня. Бережіть себе. Зустрінемось.